Вітаю, слава Україні! Традиційне включення. Дякую Богу і захисникам за кожен прожитий день. На жаль, вчора попрощалися з загиблим військовим Михайлом Климом. Поховали воїна на Алеї Героїв на міському кладовищі. Вічна пам'ять героїв. Також вчора відкрили пам'ятну дошку Джохару Дудаєву, лідеру чеченського визвольного руху та президенту Чеченської республіки Ічкерія. Відкрили саме Івано-Франківську на вулиці Джохара Дудаєва. Коли розпочалась перша російсько-чеченська війна, Дудаєв став не тільки головнокомандуючим, а й ідеологічним провідником нації. І зараз чеченські бійці у складі Сил оборони України допомагають виборювати і відстоювати нашу незалежність. Були представники, разом з ними ми відповідно відкрили цю дошку. Дякуємо величезно за цю підтримку, а також принагідно передали 50 FPV-дронів чеченському миротворчому батальйону імені шейха Мансура. Нехай ці пташки допомагають максимально захищати нашого спільного ворога і зберігають життя захисників України. Також вітаю Оксану Рубаняк, яка стала лауреатом премії Кабінету міністрів України за особливі досягнення молоді у розбудові України за 2023 рік. До початку повномасштабного вторгнення Оксана працювала в Івано-Франківській міській раді у департаменті молодіжної політики та спорту, а потім стала кулеметницею 72-ї окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців. Тому пишаємося її здобутками і дякуємо за службу, активну громадську позицію. Також сьогодні ми були в обласній лікарні, ми продовжуємо питання доступності. Було звернення і зустріч в мене в обласній лікарні, були певні пропозиції, що треба зробити. Ми саме заасфальтували, зробили пониження і будемо далі продовжувати ці речі до нашого озера на Пасічній, тому що це є прохання військових, прохання лікарів, і дуже важливо, що нам вдалося це зробити, ці роботи, тому мав можливість в обласній лікарні бути присутнім. Уже за підсумками тої роботи, що проведено, але це не означає, що ми зупиняємося і рухаємося далі. По питанню доступності для нас є пріоритетом. Також буквально нещодавно, тільки що завершилась зустріч в ветеранському просторі першого добровольчого шпиталю на Лесі Курбаса, де ми спілкувалися з ветеранами війни, мали можливість бути хлопці, які зараз на реабілітації, проходять першому добровольчому шпиталю, який ми сьогодні допомагаємо реабілітацію хлопців, мали можливість обговорити різні питання. Питання житла, і питання хлопців, бійців внутрішньопереміщених осіб, і питання функціонування реабілітаційного, відкриття комунального нашого простору Дім воїна 23 серпня. Тобто всі ці питання є надзвичайно важливі для кожного івано-франківця, і для нас важливо, що ми цю роботу здійснюємо, її фахово, і зустрічаємося з хлопцями для того, щоб врахувати всі побажання і думки. Також вчора традиційна велопровірка в нас відбулася. Ви знаєте, що у нас зараз вулиця Диповська, другий верхній шар ми стелимо, тому вибачайте за певні незручності, але мусимо це зробити, щоб ця вулиця вже була достатньо довго могла служити, адже ми там поміняли всі мережі, і за рік воно просіло, так як ми обіцяли, ми хочемо достигнути до 1 вересня, щоб зробити там відповідні роботи. Також були на різних вулицях Парковій, в парку на Молодіжній, Покутську, Українська дивізія, Вербицького, Білозіра, Кисилевської, були біля садочку 27, Карпатська казка, Новгородницький, Нафтові, Мєрінова, Незалежності, Лепкого та Франка. Маємо багато таких речей, особливо хочу звернутися до франківців, не викидати великогабаритне сміття. На жаль, сьогодні ситуація катастрофічна. У нас фактично всі ті організації підрядні. Сьогодні колосальна проблема з водіями, які можуть вивозити сміття. Дуже багато хлопців призвано, особливо в останній час, військкоматом. Тому є проблема з вивозом великогабаритного сміття. Прохання, ну, не виносити. Є на Максимовича пункт прийому. Будь ласка, великогабаритне сміття туди, тому що просто фізично навіть немає ким сьогодні працювати, і ситуація досить катастрофічна. Загалом
більше 160 вакансій сьогодні тільки в комунальних підприємствах. Також вчора приймали більше 15 громад українських. Це фінансує американське посольство по обміну досвідом. І дуже важливо, що ми мали можливість прийняти делегації з різних міст. Запорізької, Київської, Дніпровської, Львівської, Одеської, Рівненської, Сумської, Харківської областей. Щось краще в тих громадах, щось краще в нас, але такий обмін триває. Також 342 дитини отримують перші портфелики вже найближчим часом та шкільне приладдя від міста. 272 – це діти загиблих, померлих, зниклих безвісті та полонених захисників. А ще 70 – це дітки-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування та діти, які опинились у складних життєвих обставинах. Дякую департаменту освіти, служби у справах дітей, а також цього року ми цей захід проводимо також із нашим Карітасом. І на завершення волонтери нашого логістичного центру відвезли допомоги якраз на вихідних. Довезли всі, передали всі посилки захисникам і вже починаємо формувати нові посилки для наших хлопців на різних напрямках. Тому передавайте, це є дуже важливо і важливо не зупиняти допомогу. Дякую за увагу, всім нам спокійної ночі і слава Україні!